Зйомки на території черкаського яхт-клубу розпочинаються о 9-й ранку. Тут знімають першу серію українського «Яралашу» міжнародного дитячого кіножурналу «Байки», говорить його програмна директорка Оксана Ністратенко. Зараз ми першу сцену знімаємо з Тимофієм. Ну, ви по сценарію бачили, вона доволі велика, але ми постараємося її зробити. Місце вибрали не випадково, каже режисер Олександр Молодцов. Пояснює, історія продовжується на острові. Головні ролі виконують діти. Зібралося десь біля 20 акторів на цей фільм. Завтра буде також другий день зйомок. Черкащанка Мирослава Карпань на знімання прийшла з братом Радомиром. Каже, мріє стати акторкою. Я колись хотіла теж зніматись у фільмі, але не знала, де можна було. А це брати Сергій та Артем Морози в руках тримають антураж до фільму. Говорять, зніматися не бояться, бо роблять це не вперше. Ні, не вперше. Уже давним-давно. Вже 3 роки. Анастасія Дубина показує пакет з провізією та речами. Говорить, знадобиться на Дніпровському острові. Я взяла зонтик, якщо буде злива. Я взяла кросівки, тому що в шльопанцях буде трохи холодно. Потім я взяла печиво, якщо зголоднію. Я була минулого тижня на острові з батьками. Нам дуже сподобалось, вода чиста, крута, але багато мурашок. Перші епізоди фільму записують тут, на причалі. Цікаво. А чому не задіяти спеціалістів? Програмна директорка кіножурналу та акторка Оксана Аністратенко всіх секретів сюжету розкривати не хоче. Про свій персонаж розповідає. У цій серії я граю боса, інструктор. Я даю інструктаж герою, який потрапляє на остров, де зафіксована енергетична активність. Ну а далі ви вже побачите з фільму. Олександр Молосов говорить, знімальний процес триватиме 2 дні. Фільми, які ми знімаємо сьогодні або завтра, вони потраплять на кінофорум, який у нас відбудеться у Бердянську наприкінці серпня. Як розповів режисер, прем'єра відбудеться за 2 місяці. Нині ж зйомки тривають. Робити продовження серії актори вирушили на Черкаський острів. Тетяна Рева, Олександр Кулик. Новини на Суспільному. Черкаси.